Президент України проводить засідання воєнного кабінету Ради національної безпеки і оборони, на якому обговорюють ситуацію у зоні проведення антитерористичної операції, а також конфлікт, спричинений бандитськими діями у Мукачевому. Глава держави зазначив, що зростання напруги на лінії зіткнення на Донбасі дивним чином синхронізувалося зі спробою дестабілізувати ситуацію у глибокому тилу за 1000 кілометрів від фронту, де з'явилися люди з важким озброєнням. Зростання напруги на лінії зіткнення на Донбасі дуже дивним чином синхронізувалося з спробою дестабілізувати ситуацію в тилу. Чи в настільки глибокому тилу, за 1000 кілометрів від фронту, де з'явилися люди з важким озброєнням, це є дискредитація справжніх патріотів України. Жодна політична сила, жодна, не повинна і не буде мати жодних озброєних підрозділів.